Вони зайшли на цю вулицю, зайняли позиції тут і, ймовірно, чекали підкріплення. Підкріплення до них підкріплення не прийшло. Дуже добре працювала наша артилерія. Ви бачите наслідки її роботи. Було знищено чимало техніки особового складу. Частина їхніх військ, я так підозрюю, що особовий склад, ті, що змогли і встигли вийти, то перепливали через річку. Це не попадання. Добре.